Тетяна не бере трубку. Ігор теж не бере. Послухайте, я стою, все, я стою, не виходжу. Послухайте, я повинна вийти звідси. Дівчинку забрали аферисти, благаю вас, я мушу вийти. Ви мене чуєте? Дівчинка в страшній пастці. Я хочу зробити заяву. Слухаю. Це мій порошок. Ти з дуба впав, якого чорта? Ви впевнені? Хочу вам нагадати, покарання від 1 до 5. Пашо, Катю Ігор витягне точно, а ось тебе не впевнено після цього. Я готовий. Ну добре, ходімо оформляти зізнання. Вибач. Пашо. Під заставою підписку? Не можу я. У неї в коробці, в заначці, більше 50 грам, а це вже крупняк. Ну все ж ясно, це на дурника розраховано. Не мені пояснювати, для себе по-іншому ховають. Та розумію я. Ну не повезло їй. А у мене комісія. Третій день вже всі на вуха ходять. Як я її відпущу? Мене ж самого потім приймуть. А по запасах відеокамер що? Ну, певно, той, хто підкидав, поруч з ними крутився. Та дивимось, вже дивимось. Щоб ти розумів, ми навіть протоколи ще не складали. Угу. Ну, раптом там спливе щось. Зараз ось порошок на експертизу відправили. Одним словом, нехай ждуть. Я поговорю з затриманими. Дмитре, я не можу до Ігоря додзвонитися. Вони Машу забрали. Ігор на засіданні, а хто дівчинку забрав? Якийсь там представник, документів я не бачила. Це погано. Так, почнемо по порядку. Я поговорив з начальником. Вага знайденого порошку перевищує мінімальне значення. Так що адміністративним штрафом ми не відбудемося. Доведеться ждати висновку експертизи. Але я не можу ждати, у них Маша. Почекайте, де ваш оператор? Паша пішов писати заяву, що це його наркотики, щоб мене випустили, і я поїхала до Маші. Так, ясно, герой, значить. Добре, ходімте зі мною. Куди ви мене привезли? Де мама? Ти сказав, що вона тут. Це наш офіс. Ти посидиш тут, а я привезу твою маму. Не хочу тут, не хочу ждати. Я хочу до мами. Так, все. Закінчили суперечку. Ходімо. Давай. Відпусти! Відпусти! Я не буду тут сидіти! Можеш кричати скільки завгодно. В це крило ніхто ніколи не заглядає. Тому ось, краще перекуси печивом і запий соком. А потім помалюєш маму, яку я скоро тобі привезу. Зрозуміла? Ну ось, розумничка. Відчиніть! Підписуйте. Отут. І ви. Також отут. Можете йти. Тільки нагадую, що до кінця слідства ви не маєте права покидати місто. Угу. На все добре. Спасибі. Дякую. Спасибі. Так, я мушу вернутися в суд. Катерина Андріївна, їдьте додому і благаю, будьте обережні. А Маша? Ми з Ігорем щось придумаємо. Пробачте, будь ласка, як же Паша?
А він чекатиме закінчення експертизи, і виходячи з обставин, ми з Ігорем постараємося його витягти. Угу. Пробачте, мушу їхати. Так, звичайно, спасибі вам. І що тепер? Ну що, я поїду в лікарню до Тані, треба дізнатись, де Маша, і знайти Маша? Її. Твоя Маша? Безкінечно у тебе одна Маша. А як же ми? Як я? Як Паша? Тобі взагалі не важливо? Масленіков сказав, що вони з Ігорем щось придумають. Все, поїхали. Тобі просто спокійніше так думати. Жанна, Паша – дорослий чоловік, це його рішення, а Маша – маленька дівчинка. Я відчуваю, що вона в небезпеці. Все, поїхали в лікарню, ти і я. Поїхала? Ти вибачай. Не цього разу. Так, що там? Чесно кажучи, я навіть зробити нічого не встиг. Оператор їх, Паша, всю провину на себе взяв. Щиросердне зізнання написав, буцімто він заначку для себе зробив. Коротше, Катю і Жанну відпустили під підписку, а хлопця хотіли всі закрити, але я домовився, щоб його потримали. Ну, до кінця експертизи. Ну, ясно. Все цікавіше і цікавіше. І... Ну, що ще? У них Маша. Так, слухаю. Ігорю Миколаєвичу, у мене для вас є важлива інформація. Жду вас на парковці біля вашої машини. Добре, я зараз вийду. Ти чого шумиш, мала? Якщо в туалет хочеш, я горщик принесу. Відвези мене до мами. Ну тобі ж ясно сказали. Мама сама за тобою приїде. Я вам не вірю, ви обманщики. Вас посадять у тюрму. Ясно. Значить, дорослих ти слухати не навчена. Барабань далі. Я без довгих пояснень. Ваша дочка у нас на абсолютно законних підставах. І ми розглядаємо бартер. Добре, я візьму самовідвід. Я гадаю, цього мало. Що ще? Партія сильно затягнулася, Іван Андрійович засмучується і хоче бачити сина вже сьогодні. Тому нові умови. Ви швидко закриваєте справу проти Андрія Іванька і тоді отримуєте доньку. Як забрали? Хто? Я нікого не посилала. Молодий, високий, в костюмі ходить, з папкою в руках. А у нього ще там був шрам. Та це ж Роман. Господи, я його всього один раз бачила, коли ми до нотаріуса ходили. Зараз. Ось. Угу. Так, довіреність. Я щонижче підписався бути моїм представником в організаціях незалежно від форм власності. Виявляється, він її законно забрав. Як так? Що ж це я накоїла? Господи, мене ще Ігор попереджував, що вони бандити, а я не вірила. Що ж тепер буде? Почекайте, а тут є його адреса. Хто він взагалі, цей Роман? Звідки узявся? Ось, він працює на цього чоловіка. Іванько, я поїду в його офіс, дізнаюсь, чого він хоче. Я з вами. Ні, не варто. Вам зараз треба поїхати ось до нотаріуса і розірвати цей договір. Ви себе як почуваєте? Зможете це зробити? Так, зможу. Добре, я вам дам грошей. Як все зробити, зразу до Ігоря. І ось іще, в нього може бути слухання, я залишу номер помічника. Ось, візьміть. Все, ви збирайтесь, я поїхала. Гаразд. Слухаю, Катерина Андріївна. Дмитро Володимировичу?
Вибачте, що знову відволікаю, мені просто дуже потрібна допомога. Я мушу терміново знайти адресу фірми Іванька Івана Андрійовича. Поможете? Катерина Андріївна дзвонить. Шукає адресу фірми Іванька. Дай трубку. Катерина Андріївна, тут Ігор Миколаївич повернувся. Даю трубку. Кать, що відбувається? Ігор, привіт. Я зараз була у лікарні у Тані. Вона сказала, що підписала генеральну довіреність. Тепер офіційним опікуном є працівник фірми Іванька. Я впевнена, що Маша там. Я маю знайти адресу і поїхати забрати її. Зрозуміло. А тепер послухай мене. Не треба нікуди їхати. По-перше, офіс Іванька розташований за Кільцевою в Пролісках. По-друге, він охороняється так, що муха не пролетить. А по-третє, Маша зараз там на законних підставах. Катюню, є план, як зробити так, щоб він сам повернув дівчинку. Просто треба почекати. Ну, я не можу чекати. Ну, ти розумієш, що Маша зараз там в руках у відморозків. Тим паче з її характером мало що може утнути. Ні, я поїду туди. А ти не розумієш, що своєю появою ти лише загостриш ситуацію? Ну, як я зрозумів, нових випусків від вас не ждати. Добре, Жанно, я скажу всю правду. В нас буде це шоу, так? А з Катею, з Машею чи без – це неважливо. Не будете знімати ви, зніме хтось інший. Так що давайте домовлятися. Ні. Послухайте, права на шоу я не продам. І я виплачу вам неустойку. Ну, ви ж досвідчений телевізійник. Грамотний продюсер. Ви ж розумієте, що коли виплатите неустойку, то у вас уже не залишиться ресурсів знімати це шоу чи будь-яке інше. Ну, якщо ви переживаєте, що ви залишитесь без роботи, то ні. У нас же є це вільне місце у відділі новин. Так. Місце лінійного продюсера. Попрацюєте, освоїтесь. Може, придумаєте нове шоу. Ох, і не просто схему ти придумав. Впевнений, що зможеш поборотися з Іваньком? Погрози, підробка свідчень, тестів. Там багато чого спливло. На фоні батька син Янгол. А довіреність від Фролової, за якою вони Машу забрали? Масленников перевірив, справжня. Саме тому його спільник так нахабно виставляв мені вимоги, і тому я не хочу ніким ризикувати. Значить, ти хочеш відпустити Іванька-молодшого, щоб посадити його батька? Так, як тільки вони відпустять Машу. Морозов його арештує, матеріал є, я дам показання. А син, значить, на свободі гуляти буде? Я думаю, недовго. Немає іншого варіанта. Варіанта. Я згоден. Відпускай свідка. Закривай справу. Знаєте, я все-таки краще виплачу неустойку, ніж відмовлюсь від свого дітища. Жанночко, ви гарно подумали. Це досить відчутна сума. Я знайду гроші. Не переживайте. Вибачте, будь ласка. Так, Катя. Що? Я зрозуміла. А що ви там казали про посаду лінійного продюсера новин? Ігорю Миколаївичу. Що, щось трапилось? Засідання переноситься? Ні, все добре. Засідання відбудеться, просто ваші показання більше не потрібні. Як не потрібні? Почекайте. А Іванько? Іванька виправдають.
Як виправдають? Послухайте, я нічого не розумію. А нащо ви мене тоді привезли сюди? Я не можу вам зараз цього пояснити, але так треба. І перепрошую за спричинені незручності. До побачення. Іван Андрійовичу, все йде за планом. Коваль свідка відпустив, зараз проведу його, щоб упевнитися, що поїхав, і вернусь в офіс. Так, Ігор. Свідка відпустив, але помітив хвоста. Я бачу. Гаразд, я в суд, а ти роби за планом. Зрозумів. Відкривай. Так, завезеш на склад до перших воріт, але спочатку Іван Андрійович просив занести супровідні папери йому у відсік на другому поверсі. Я тобі дам ключ. Без нього ти у відсік не попадеш. Андрійовича в офісі немає, тому занесеш в прийомну секретарці. Добре. Все добре? У тебе нічого не болить, ні? Чому ти так довго? Я тебе зачекалась. Пробач. Пробач, моя хороша, пробач. Ну все. Зараз поїдемо додому, так? Не поїде, ти брехуха. Машу, ну пробач, будь ласка, я... Я знаю, ти дуже хочеш до мами. Я обіцяю, як тільки звідси виберемося, одразу до неї поїдемо, добре? Гаразд? І більше не будеш обманювати? Ні. Сядь поки що, добре? Ні, не буде. Зараз я подзвоню Жанні, добре? Алло, Жанна, я знайшла Машу. Вона в офісі Іванька. Я сюди проникла нелегально.
Вони тримали її під замком в переговорній. Я не знаю, як нам звідси вибратися. Жанно, можеш приїхати сюди зі знімальною групою і зняти репортаж? Так, нам потрібні докази. Викрадення дитини. Так, добре, жду. Ну все, сюди їде тітка Жанна зі знімальною групою. Зрозуміла. Готуємо новий випуск «Спитайте у Маші». Ти моя розумниця. А чому моя мама не у відрядженні, а хворіє? І мені не сказала. Вона просто боялася тобі сказати. Вона пам'ятає, як ти переживала, коли хворіла бабуся. Тоді я була маленька, а зараз би я підказала лікарям, як треба лікувати маму. Ну, звісно. Ось як вийдемо звідси, зразу всім все розкажеш, так? Все, ти одягайся, а мені треба декому подзвонити. Слухаю, Катерина Андріївна. Дмитро Володимировичу, здрастуйте, так. Вибачте, та це знову я. Ви не хотіли, щоб я їхала в офіс до Івенька, а Маша тут. І зараз сюди їде телебачення. Я гадаю, Ігорю варто знати про це. Повторне засідання у справі Іванька Андрія Івановича оголошується відкритим. Для надання свідчень викликається свідок Олександров Борис Васильович. Борис Васильович, нема? У зв'язку з відсутністю основного свідка без поважної причини суд змушений прийняти до розгляду показання, надані сторонами і... Оголошується перерва 15 хвилин. Пішли, перерва. Так. Дзвонила Катерина Андріївна, вона в офісі у Іванька. І знайшла там Машу, яку тримали в переговорній. Зараз вона з нею викликала журналістів. У цьому вся Катя. Молодець. Молодець. Отже, вмикаємо план Б. Хлопці Морозова зняли свідка з рейсу, пояснили йому ситуацію, привезли сюди і ждуть на парковці. Зараз ти зв'язуєшся з Морозовим, скажи, що можна запускати свідка після перерви. Так, і скажи Морозову, нехай декількох патрульних відправить до офісу Іванька. Давай. Давай, давай, давай. Ти що, охренів? Де ключ від переговорної? В яких дверях? Тут немає ніякого ключа. Давай бігом неси ключ. Жанна, ви де? Я зараз у своєму блозі вийду зі стріму. Можеш перекинути новини на пряме включення? Так, гаразд. Зараз будемо дядь знімати на відео. Так? Готова? Так. Все, добре. Стій тут. Гей, мала. Ти чого зачаїлась, як миша? Набридло буянити. Зараз Лисий прийде, ключ принесе, поїдемо до мами. Ти ж сказав, що мама сама сюди приїде. Ну, ситуація змінилася. Ми поїдемо до мами. Нікуди я з тобою не поїду, ти обманщик. Поїдеш, дитинку, поїдеш. І досить мене виводити, я і так на грані нервового зриву. Я буду опиратися. Ти що, будеш застосовувати насильницькі дії? Це проти закону. Тебе посадять у тюрму. Так. Мала ще про закони потякати. Це будуть не насильницькі дії, а просто виховні заходи. Так, все, досить сперечатися. Поїдеш, куди я скажу. Ти не посмієш торкнутися мене. Ще як посмію.
Ну, давай, попробуй. Ах, ти ж маленька погань. Маша, ключ. Хапай, хапай ключ. Анду, стій. Засідання продовжується. Добрий день. Я прошу пробачення за запізнення. Можна? Назвіться, будь ласка, судом. Олександров Борис Васильович. Пане Олександру, суд готовий вислухати ваші показання. Назвіть, будь ласка, суду ім'я і прізвище чоловіка, який вас побив. Так ось він сидить. Андрій Ванько. У нас в клубі його кожний собака знає. Постійний клієнт. Він тоді був абсолютно п'яний. А я на парковці в ту ніч чергував. Він попросив ключі, і я відмовив. Тоді він накинувся на мене, збив з ніг, вдарив ногою в лице, а потім у живіт. Ключі забрав. Спасибі. У вас є що додати до вищесказаного? Та ні, власне, все. Я ж тебе попереджав у місті не з'являтися. Пошкодуєш тепер про це. А я вас не боюся. А за правду іноді постраждати не гріх. Громадянине Іванько, я правильно розумію, ви зараз публічно визнаєте, що здійснювали вплив на свідка. Що ви? Просто поговорили по душах. Ви, пане суддя, робіть своє діло. А все інше вас не стосується. Спасибі, можете сісти. Машуль, швидше! Відпусти її! Кличе панії! Катя! Жанна! Ми спізнились на одну хвилину, але за тами в прямому ефірі. Ну що, опікуни? Готові прокоментувати свої виховні дії, за якими наші глядачі, до речі, слідкують у прямому ефірі? Ви можете прокоментувати, що відбувається? У вас є пояснення даної ситуації? Наші глядачі з нетерпінням все чекають подробиць. Все добре, чуєш? Все добре, зараз додому ми поїдемо, так? Ми будемо тримати вас у курсі потім. Маленька моя, ну не плач, все. Вислухавши всі сторони і взявши до уваги всі обставини справи, суд ухвалив рішення визнати Іванька Андрія Івановича винним в порушенні статті про безпеку дорожнього руху, а саме в керуванні транспортним засобом в нетверезому вигляді, що підтверджується свідченням очевидця. Також визнати Іванька Андрія Івановича винним у створенні аварійної ситуації на дорогах, що підтверджується записом відеокамер патрульно-постової служби, що побічно стало причиною аварії медичного транспортного засобу. Таким чином, згідно з рішенням суду, Іванько Андрій Іванович засуджується до 2 років позбавлення волі і пожиттєвого позбавлення водійських прав. Рішення суду можна забрати в канцелярії. Виведіть засудженого. Ти ж обіцяв, що домовишся. Я ж тебе урию, гад. Я буду чекати. Іванько Іван Андрійович? Ну? Слідчий карного розшуку Морозов. Ви заарештовані. На якій підставі? Стаття 358 карного кодексу. Підробка державних документів і тиск на свідка. Прошу пройти за мною для надання свідчень. Ми ведемо наш репортаж про врятування Маші Фролова. Є новини. Катя і Маша в прямому ефірі. Двоє викрадачів захопили і утримували дівчинку у переговорній кімнаті офісної будівлі, що належить пану Іваньку.
самі викрадачі ніяк не коментують дану ситуацію. Це в суді розберуться. В суді точно розберуться. Це все Катя, це Катя мене знайшла. Ну, зрозуміло, вимикай. Так, Федоре Миколаєвичу. Що? Везіть в п'яту лікарню, в онкологію. Спасибі. Биков дзвонив. Тетяна прийшла до нього в контору підписати довідку про скасування генеральної довірності і знепритомніла. Я поїду в лікарню. Як тебе так швидко відпустили? А, ну, Масленников все-таки дотримав слово. Подзвонив експертизу, і ті підтвердили, так. Справді, ніяких відбитків моїх там не було. Спасибі тобі велике. Я не знаю, якби не ти, я би... Що? Пашка, ти мій герой. Ого. Ну що, прихована камера знімає? Пробач, я захопилась. Що ти далі думаєш робити? Знайдемо готель недалеко від лікарні, так? А потім поїдемо до Тетяни. Я їй обіцяла. Ну що? Стабілізували, але в будь-який момент серце може зупинитись. Біда. При дівчинці нічого не каже. Де моя мама? Що з нею? Дуже приємно познайомитись. Я особистий лікар вашої мами. У неї все гаразд. Але зараз за розкладом у неї сон. А завтра ви з нею обов'язково побачитесь. Я звідси не поїду, поки мама не прокинеться. Прийшла до тями, дізналась, що ви тут, просить зайти. Гаразд. Давай не будемо будити. Чу-чу-чу. Обережно. Приглянете? Так. Дякую. Що з Машею? Де вона? З нею все добре, вона у коридорі. Гаразд. Я оформила довідку у нотаріуса і свій позов в суд про ухиляння від батьківських обов'язків відкличу. Я могла б промовчати, але я не хочу відходити з таким каменем на шиї. Кать, я вас обманула. Не було у нас нічого з Ігорем. Я не розумію, а як же тест? Підробка, як і машине свідоцтво. Батько Маші – Коля Самойлов. Так,
Ти був правий. Той самий син міністра. Він загинув в аварії декілька років тому. А я, коли дізналася про свій діагноз, вирішила зв'язатися з його батьками, щоб залишити на них Машу. Та узнала, що батько Колі після його загибелі теж через пару місяців пішов в могилу, а мама збожеволіла і тепер в спецінтернаті. Тому я відвічаю натворила біди. Соромно мені. Тань. Пробачте мені, будь ласка. Тань, не треба. Але я Машу люблю більше всього на світі. Надіюсь, ви мене розумієте. Ну, звичайно. Кать, благаю, не залишайте Машу. Станьте для неї справжньою мамою. Я ось не змогла. Я її не залишу. Обіцяю. Мамо, мамочку, ти прокинулась? Ти плачеш, тобі боляче? Машо, сонечко. Я побачила тебе. Ходімо. І мені так добре стало. Так за тобою скучила. Я буду з тобою, поки тобі не стане легше. Скоро не стане. Але я завжди буду поруч з тобою. Буду в твоєму серці, в твоїх снах. Я буду поруч, поки ти будеш рости. І коли закінчиш школу, коли будеш вступати в інститут, і коли вийдеш заміж. Та тобі буде потрібна справжня мама, яка буде поряд. Буде піклуватися про тебе, берегти тебе. І мені буде легше, якщо такою мамою для тебе стане Катя. Обіцяй мені, будь ласка, що ти будеш слухатися Катю. Обіцяю. Я дуже, дуже сильно тебе люблю, Машенька. Ти в мене така сильна і мудра. Донечко, обійми мене. А потім підеш до Катерини з Ігорем. Вже дуже пізно, вони тебе чекають. Заснула. Добре. Пробач мені. Пробач, я поводився як категоричний ідіот. Те, що я сказав в лабораторії, ти ж розумієш, що я ніколи так не думав. Мені просто треба було, щоб ти мене вдарила.
Я побачив водія Іванька і вирішив, що вони слідкують за нами. Захотів спровокувати конфлікт, щоб вони вирішили, що між нами все скінчено. Що вони більше ніколи не чіпали ні тебе, ні Машу. Не склалось. Ти мені теж прости. Заляпаси за те, що не вірила, що Маша не твоя дочка. Пробач, добре? Не моя. Та мені б дуже хотілося, щоб була моя. Привіт. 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 Привіт, дитинка. Як справи? Добре. Ти нічого важливого не забув? Не забув. Мені дуже страшно. Я тобі допоможу. Обіцяєш? Так. Давай. Катю? Так. Ти найпрекрасніша і найсвітліша людина з усіх, кого я знаю. Я тебе дуже люблю. Я дуже хочу, щоб ми були разом все життя, як в казці. Так? Виходь за мене заміж. Погоджуйся. Я згодна. Дякую. Дякую тобі. У нас все вийшло. Катя! Вітаю! Привіт. Поздоровляю. Привіт. Машу, пробач, що не встигли на урочисту частину. Ходаков затримав. Вмовляв залишитися в новинах. Ну, це ж не моє. І тим більше ми просто зобов'язані втілити нашу мрію і зробити разом супершоу. Якщо ти не передумала. Ні, звісно. Після всього, що ми пережили, у нас найзлагодженіша команда, так? Як кажуть, один за всіх і всі за одного. Ну, а які у кого є пропозиції щодо нового шоу? А, по-моєму, Маша знає. Може, про весілля програму? Тим більше героїв вже є. Як на мене чудова ідея. Так, давай. Пропоную зробити перший кадр. Натискати сюди. Усі усміхаються. А тепер гірко.